Але справжнє значення цього поняття – це чиста вода, що тече з-під землі. Скорочена назва й була Карасу, Карасув або Карасуб. У місті проживало строкате населення, представлене не лише кримськими татарами, а й греками, вірменами, караїмами. Тут проживала основна маса сефардів Криму, що були предками сучасних кримчаків. Місто завдячувало своїм розквітом близькості до постійного місця проведення з'їздів племінної знаті, курултаїв Кримського ханату, що знаходилося попід горою з назвою Аккая – Біла скеля. Саме за цим природнім об'єктом радянський режим вигадав штучну і неточну назву російською мовою. Тому місто заслуговує на повернення правдивої історичної назви Карасу-Базар.